За 9 місяців поточного року вугільники державного підприємства «Донбасантрацит» виконали план на 102,5%. Вересневий план шахтарями підприємства також був виконаний. В сентябрі текущого року при плані 95 тисяч тонн фактично добуто 95,1 тисяча тонн. Не выполнено плановое задание, у нас только одна шахта Краснокутская, и то по уважительной причине. Причина, мы делаем капитальный ремонт добывающего механизма комбайна, который сегодня заканчивается, и практически завтра мы комбайн будем уже ставить на монтаж в шахте. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року на державному підприємстві наростили видобуток вугілля більше, ніж на 37 тисяч тонн. Збільшили і проходження виробіток майже на 600 метрів. В сентябрі місяці в результаті осуществлення оперативних мероприятий значительно улучшена робота горнопроходчих участків наших. План проведення скрываючих повторюючих виробіток виконано на 106%. При плані 470 метрів фактично пройдено 498 метрів. Вдалося вугільникам покращити якість видобутого вугілля. Його зольність складає 40,7%, що менше на 1,8% у порівнянні з минулим роком. Останнім часом немає проблем із його реалізацією. Загального об'єму готової товарної продукції у 483 тисячі тонн 90% було відправлено. Доходи підприємства за 9 місяців склали 487 мільйонів гривень. Витрати більші від цієї суми на 133 мільйони гривень. Дефіцит бюджету змусив впроваджувати заходи з економії матеріальних ресурсів. Це дозволило заощадити майже 33 мільйони гривень. За счет увеличения объема производства 19,7 мільйона гривень. За счет улучшения качества вугільної продукції 1,7 мільйона гривень. За счет упорядочения штата трудящихся 0,7 мільйона гривень. Упорядочение структуры фонда оплаты труда 0,9 миллионов гривен. Экономия материалов 6,8 миллионов гривен. За счет экономии электроэнергии 0,7 миллиона гривен. За счет использования шахтного газа метана 0,2 миллиона гривен. Уменьшение затрат на перевозки 0,35 миллиона гривен. И снижение затрат на амортизационное отчисление 1,4 мільйона гривень. Державне підприємство «Донбасантрацит» має чи не найбільшу кількість у Луганській області вуглеотримувачів. На сьогодні було вивезено майже 60% побутового палива від річного плану. У складний економічний період у державному підприємстві вдається виплачувати заробітну плату всім працівникам і поступово гасити нараховані податки. Ми на сьогоднішній день, благодаря підтримці правительства і, в частності, прем'єр-міністра нашого, Юлия Владимировна, несмотря на сложную или сложнейшую, даже можно так сказать, ситуацию промышленности, мы закрываем 100% заработной платы нашим трудящимся угольной отрасли. Кроме этого, и практически мы сегодня не имеем задолженности и платим постоянно в полном объеме заработную плату нашим работникам. Кроме этого, мы выплачиваем и те фонды, пусть не в полном объеме, но все равно выплачиваем и фонды, и подоходные налоги. На сегодня мы подоходный налог городу с начала года начислили 32 миллиона 852 тысячи. На сегодняшний день вплочено 31 миллион 291 тысяча. З надією на високу продуктивність праці очікує керівництво «Донбасантрациту» запуску нової східної лави шахти Міусинської. На її облаштування держава виділила 23 мільйони гривень. У вересні уже надійшов перший транш і почали завозити обладнання. Планується встановити новий комплекс, якого ще не було у «Донбасантрациті» – КД-90. Одним із пріоритетів вугільників також є робота на перспективу. Роботи на перспективу. Ми сьогодні займаємося восстановлением тех цепочек, которые были ранее у нас и по обогащению угольной продукции, углей, и занимаемся сегодня по утилизации отходов. Речь идет о наших совместных работах с Евросоюзом, для того, чтобы профинансировал Евросоюз все эти проекты, все эти начинания. Сегодня у нас работает рабочая группа специалистов ГП «Донбасантрацит», которые с Евросоюзом отрабатывают несколько направлений. Первое – это охрана труда и безопасность шахтеров. Второе, в которое входит и обеспечение новыми передовыми технологиями. Второе – это применение в жизни, в быту и обеспечение города водой питьевой. Это как одно из ответвлений, оно основывается на переработке нашей шахтной воды, доведение до ее до нужных параметров питьевого и технического качества и отдаче его населению.
Это и утилизация отходов, это и строительство завода по утилизации мусорных отходов города, городских. Керівництво Донбас-Антрациту впевнене, що підприємство має чималі резерви для успішної діяльності і виконання завдань, поставлених міністерством. Світлана Жайворонок, Ігор Мухін, новини телекомпанія «Луч».